Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Серце, як птаха на вітрі. Вітер хапає віт і прямо з-під ніг. На чому ти маєш сісти і забути в крилах палаючу втому? Сядь на солом'яну стріху. Не бійся, тебе не застрелять хлопчики із катапульки. Сядь, моє серце. Послухай, хто там у хаті плаче? Не знаєш його? Погано. Ти права не маєш не знати найменше на світі горе. Ти можеш того не знати, що сміхом залізо поре. З низького і високого лету, з пальми, з берези, з калини. Ти можеш не чути реготу. Ну, ти мусиш почути ридання. Ти мусиш збагнути ридання кожнісінької людини. Сядь, моє серце. Послухай, хто там у хаті плаче? Ринешся ти в завірюху, з болю заплачеш само ти, потім співатимеш з люті, вихор захочеш збороти, серце моє ледаче. Наставлять на тебе кліті, земля заросте багнетами, як риба лускою. По світі будеш літати, падати, не розуміючи, де ти. Крила твої затерпнуть, скотишся каменем з неба. А дурень шепне з гніздечка. А так йому і треба. Та пісня твоя полине. З пальми, з берези, з калини. Вірш Дмитра Павличка 1966 року має назву «Серце», і він прозвучав у нас сьогодні в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ-ФМ». Я прочитав цей вірш, коли підбирав його для цієї передачі, і задумався, як людське серце шукає відповіді на вічні теми, як людське серце відгукується на поклик інших людей, іншого людського серця. І що змушує людей з відкритим, щирим серцем, якщо хочете хворіти на альтруїзм? От... Щоб відповісти на ці питання, я сьогодні запросив до себе поетеса, поетка, але називає вона себе авторка, тому авторку віршів Роніку Пожарську. Пожарську, правильно, да? Я вже такий взяв польський варіант. Роніка Пожарська. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну, коротенька справка. Авторка поезії, нарисів, засновниця творчо-благодійної спільноти авторів «Преремовані», спеціалістка з діджитал-розвитку і комунікаційниця. Таке довге слово знайшлося. Комунікаційниця – це, для мене комунікація – це розмова. Правда. І в чому полягає? Ну, у мене достатньо багато обов'язків на такій позиції, як комунікаційниця. Напевно, треба почати з того, що я працювала журналісткою. Але коли ти працюєш журналісткою чи кореспонденткою, тобі все одно треба комунікувати дуже з багатьма людьми, людьми, які не дотичні до того, що ти робиш. І, звісно, це завжди про діалог, про комунікацію. А потім якось так сталося, що я перестала бачити себе в цій професії та працювала з неприбутковими державними організаціями в агенції комунікаційній, тому і стала комунікаційницею. Зрозуміло. Ну, це коротеньке таке питання було, бо для мене це... Я знаю, що ти з 16 років, ти з Нікополя, і з 16 років ти проводиш поетичні заходи. Сама про себе ти говорила в єдиному поки що своєму інтерв'ю, якщо не помиляюсь. Так, єдиному. Що ти була дитиною, яка вибрала доріжку в бібліотеку. Так. І я здивувався. Це дійсно трохи дивно, тому що більшість дітей, більшість молодих людей в цьому віці, напевно, вибирають або спортмайданчики, або дискотеки, або... Не знаю, там, пісні під гітару біля багаття, да? Так.
А що змусило молоду красиву дівчину вибрати бібліотеку? Я так розумію, ти ходила часто туди? Так, так. У мене був списаний формуляр всім різним. Не тільки в бібліотеці, з якої я починала поетичні події, а й шкільна бібліотека. Ну, насправді все дуже просто. В якийсь момент моя класна керівничка побачила, що я пишу вірші, і вона мені порекомендувала звернутися в бібліотечний центр, з яким я почала просто співпрацювати з кураторкою заходів в цьому бібліотечному центрі. Потім вона згадувала, як ми це все починали, і якщо так коротко, то я просто прийшла і сказала, я хочу у вас літературник. І вона мені переповіла, я була так захоплена цією зухвалістю дівчини, яка прийшла і сказала, я хочу у вас літературник. Ну, тому з цього все і почалося. Ну, правда, якщо це впевнено, 16-річна людина, коли впевнено говорить, це викликає повагу якусь, і, звісно, хочеться допомогти. Але мені сподобалось, як ти сказала, класна керівничка. Так. Це не керівниця. Ні, керівничка. Це керівничка. Так. Це прекрасно було. Ну, якщо ми вже заговорили за твою поезію, ти згадала вже її, то давай, напевно, послухаємо твій вірш, і нехай це буде твоя візитівка сьогодні в нашій передачі. Що це буде перше? Це буде вірш про мого батька. Мій батько військовослужбовець, він вступив до лав Збройних сил України, коли почалося повномасштабне вторгнення на початку. Він командир танку, я йому безмежно вдячна за його вибір стати військовим, оскільки моєму батьку зараз 56 років, і коли почалося повномасштабне вторгнення, йому вже було достатньо багато років, але я була першою людиною, якій він подзвонив зранку 24 лютого. Можливо, треба уточнити, чи була я перша, хто дізналася про його вибір. Я його дуже люблю і неймовірно вдячна йому за його службу, за всі його військові подвиги. І на кожному заході я згадую про нього і дякую йому. І у своїх віршах я також дякую і, якщо так можна сказати, говорю про це максимально, оскільки моя вдячність не має меж, і вона не буде мати меж, скільки б років мені не було і надалі. Тато тобі розповість у дзвінку на вечір, як дренчать танки. Ревуть, наче леви, або хриплять, як засинаючи побратими, повернувшись із завдання. І саме тоді ти згадаєш, як він готувався. Не рік, не два і не три. У підтвердження тому знаєш, який пам'ятник на площі твого міста. Пригадаєш? Тато тобі нашепче у дзвінку на ранок привітання із днем народження. Розбудить о сьомій, і ти вже рада, що цей ранок був для нього живим і холодним, щоправда. Тато тобі нажаліється потім у дзвінку на ніч, що навіть влітку, як тільки сонце зайде за обрій, доставай фліску. Бо погода Донбасу підступна, як сонця нема, починає морозити. І ти не дивуєшся. Хоч і дивно. І саме тоді ти згадаєш його мужність у дзвінку в лютому, як він не зміг сидіти на місці. І що чомусь знаєш, що це називається справжність, за яку у собі відчуваєш вдячність. Тато подзвонить тобі згодом, можливо, сьогодні або через день, і ти будеш знати, що не маючи тут нічого, для нього там ти – усе. І це нищить твою самотність, як пісні тих, хто танцює на Майдані Конго. І саме тоді ти вирішиш іти далі, бо точно є за що тут стояти. Саме тоді ти не дозволиш ту слабкість, яка ходить за тобою слідом і просить піддатися і упасти. Але тато тебе випросить у дзвінку на вечір зачитати йому свого вірша. І ти зрозумієш, що перемога настала вже. І ти зрозумієш, що насправді сім'я. Якось так. Ці вірші переживання з приводу наших військових або перебування там, вони завжди складно сприймаються, важко сприймаються. Не складно, а важко сприймаються. У нас є така поетеса Ольга Лавриченко, вона була у нас в передачі. І от вона якраз займається тим, що підтримує жінок, чоловіки, яких або загинули, або зараз набули інвалідності, або воюють. Так. Ви були на цих зустрічах? Ви знаєте її? Так, я брала
участь у її заході. Один був в Києві в барі «Мораліста», так. А інший був на книжковій країні. Так. Оля – це моя подруга. Я її дуже люблю і дуже вдячна їй за те, що вона робить. І дуже її в цьому максимально підтримую. Вважаю, що вона людина з величезним серцем. Ну, хто не знає або не бачив передачі з Ольгою Лавриченко, будь ласка, пошукайте на YouTube-каналі «Радіо Київ ФМ». Можна знайти її. Поезія «Київміста», ну і познайомитися з поезією, і з нею, і з її діяльністю, і з нею самою. Я повертаюсь до організації заходів, якими ти почала займатися ще в Нікополі. Так. І продовжуєш займатися в Києві. Так. Я почитав, що ти в Сквоті робила на одну з найуспішніших своїх офлайн заходів. Зібрала поважну суму, як для поетичного, музичного, літературного вечора. Я знаю, що у нас в Києві не один організатор, але Роніка виходить для мене вже другий організатор, яка вміє збирати гарні суми для наших хлопців, для ЗСУ, завдяки поезії, музиці і прозі, якщо можна сказати. Так, можна. У нас є Анга Зелена, і от з'явилася Роніка Пожарська. Розкажи, будь ласка, от ти зібрала, якщо не помиляюсь, 15 тисяч гривень тоді. Так, так, близько до цієї суми. Мене цікавить, я розумію приблизно, як відбуваються заходи, але мене цікавить, які складнощі, труднощі, перепони ти зустрічала в створенні, як бороли, якщо вони були. Будь ласка. І закінчу. І чим відрізняється створення таких поетичних заходів в Нікополі і в Києві? Ну, в першу чергу, вони відрізняються тим, що зараз ми збираємо кошти, тому що в Нікополі ми робили абсолютно безкоштовні події. Єдина подія, на якій ми брали кошти за вхід, це була за вхід в такий собі ботанічний сад маленький. Mm-hmm. Тобто ми ті кошти не торкнулися, мої руки тих коштів, скажімо так, абсолютно. Ці руки нічого не крали. Ці руки нічого не крали і не чіпали, так. Складно, що тепер пропон. Насправді складно сказати, чому. Оскільки я не сприймаю це як складнощі. Я сприймаю це як виклики, які я приймаю і просто стаю сильніше. Які виклики в такому, я перефразую? Ну, виклики. Добре. Ну, я думаю, що найбільший виклик – це зацікавити людей прийти на поетичну подію, оскільки всі чомусь собі уявляють і досі, не дивлячись на те, що ми в Києві це робимо, і дуже багато існує неймовірних заходів, які проходять, наприклад, літературний слем, який існує, там взагалі все не так, як уявляється. Люди чомусь думають, що прийти почитати вірші – це дуже сумно якось, це якось нецікаво, у людини немає чомусь бажання туди прийти. Я намагаюся зробити таким чином, щоб увага людей була сфокусована на авторі, на мені як на ведучій, і намагаюся просто розмовляти з людьми таким чином, щоб поезія сприймалася як щось нормальне, як щось органічне. І якщо ми говоримо саме про приримовані і про мої події, то я також намагаюся, як на початку ти зазначив про альтруїзм, я намагаюся огорнути людей максимально турботою, щоб їм було комфортно виступати, давати таку площадку, щоб сама людина, коли виходила, її хотілося слухати. Тобто важлива штука, яку ми несемо, це те, що люди мають виражати свою творчість, яка б вона не була. А розкажи про приримовані. Приримовані – це… Цікава назва, по-перше. Чим ви займаєте? Ну, я розумію, що ви робите заходи. Так. Але окрім? Окрім, ми робимо заходи і збираємо кошти для війська. От якось оце так. Є… Так, ага, це є основна мета і основна місія. Ми не заробляємо кошти, це абсолютно благодійна історія. І голова цієї благодійної історії – це я. Ну добре, а впадав. Зараз зрозуміло, ви заробляєте кошти, ви допомагаєте ЗСУ, так. Ви заробляєте майбутнє своє, це нормально. Але в подальшому, ти плануєш заробляти за рахунок поезії? Або поезією?
Складно сказати, насправді хотілось би, але точно не під час війни, так, абсолютно. Однозначно. Можливо, хотілось би видання збірки, це мрія, яка може здійснитися, і на цьому хотілось би, але поки що я не дивлюся так далеко, тому що я хочу максимально бути корисною наразі своїй країні, а я наразі можу бути, якщо не у війську, то для війська, чим ми займаємось. Ну, ти коли відповідала на моє питання, ти згадувала таку тезу, що ти намагаєш наблизити фактично поетичний світ до середньостатистичного українця. Так, так. Я тобі скажу, що саме цим займається і наша передача. Ми слухаємо вірші, і я нагадую нашим глядачам і слухачам, або слухачам і глядачам на Ютубі, що в Києві дійсно відбувається багато поетичних заходів. Роніка згадала про слем поетичний. Так. Я постійно нагадую і говорю вам про Купідон, найстаріша, найвінтажніша кнайпа, де відбуваються найкультовіші поетичні заходи. Я також вам постійно нагадую про таких організаторів, як Анга Зеленга, Андрій розказував Ковалевський, які роблять цікаві поетичні заходи, цікаві і корисні. Як для поетів, так і для тих, хто приходить слухати їх. Тож, слідкуйте за їхньою діяльністю і вже слідкуйте за діяльністю приримованих. Розкажи, будь ласка, окрім заходів поетичних, які заходи ви ще робите? Ми іноді займаємося, це було декілька разів, організацією таких маленьких концертів. У мене є одна авторка пісень, виконавиця Нона Вайн, який ми робили концерт. Ми тоді теж збирали кошти, і це був тут теж благодійний захід, це був її найперший концерт. Її можна слухати на усіх музичних платформах, якщо цікаво. Але загалом ми тільки робимо поетичні, творчі, благодійні заходи, як я це називаю, тому що у нас виступають і музиканти. Ну що ж, друзі, авторка своєї поезії Роніка Пожарська, ми слухаємо ваші вірші. Вечір. Вже майже ніч. Я ридаю, втискаючи в груди його зелену футболку. Рука тягнеться до телефону, як ти, мій дорогий любовнику, той, через кого знов почала писати всі вірші. Глибока ніч, звисає рука столиці та душить. Де він? Як йому там на далекому сході? Як йому там в бліндажику, в тому домі? Майже четверта ранку, приїхав він поряд, кусає шию зубами, втискає лоно масивні бедра. Він не сказав мені, що скучив ні разу, в той час, як я сказала про це одразу. Питаю, скільки в тобі сили? Відповідь ріже ножем, наче його дістає з рюкзаку. Не бачились за 2 місяці, то скільки в мені сили, в мене її завжди багато з тобою. На ранок згадала на другу запис на манікюр. Їдеш в таксі, перед тим відцілую тебе наостанок, тисну до себе так сильно, що не віриш у це до останнього. Потім чекатимеш відповідь, але її не буде і зовсім. Він не спитав, як я себе почуваю після дійсно особливої ночі. Іграшка чи кохана, питаєш? Знаючи точно. Так завзято хотіла розібрати усі переплутані, усі перевернуті кольорові кубічні вставки. Та в цю забавку не зіграти, не знаючи правильних комбінацій. Мій дорогий любовнику, пишу тобі, втискаючи в груди твою зелену футболку. Той, через кого я знов почала писати всі вірші. Рими лишились сумними, то тепер слухаймо тишу. А через кого ти знову почала писати? Ой, ну це вірш про невзаємне кохання. Це таке. Добре. Це така вельми інтимна тема, але менше. Да. Перед цим ти розповідала, що ти співпрацювала з якоюсь виконавицею. Так, співпрацювала і співпрацює. Це моя приятелька, дуже хороша. Вона співає, ти пишеш їй тексти? Ні, вона сама пише собі тексти, а іноді на наших заходах ми разом співаємо. У нас є традиція, в кінці кожного заходу ми співаємо одну пісню Івасюка. Яку? Будь-яку? Це може бути будь-яка, але найулюбленіше це пісня «Лина поміж нас» та «Червона рута». Разом ми з Вайн її співаємо. Де відбуваються в основному заходи, які ти влаштовуєш? Сквот 17Б.
прекрасне місце. Так, це відоме місце. Так, відоме місце. От ми знаємо ще одне місце, де проходять поетичні вечори. Так, так. Приримовані там знайшли собі альма-матер та проводять круто. Там заходи. Дуже круто. Ну, а планувала взагалі в майбутньому як авторка рядків поспівпрацювати з виконавцями, з музикантами? Ну, мені би цього хотілося. Мені би хотілося, щоб моя поезія звучала в рядках, оскільки я сама з дитинства мріяла займатися музикою, співати. І, в принципі, іноді можна почути, як я співаю на заходах. У мене є укулеле, коли у мене є натхнення і десь щось всередині я вірю в себе, то я співаю. Так. Як давно ти граєш на музичному інструменті? Я навчилася грати на укулелі в 15 років, оскільки було оце бажання до музики, але не було можливості, оскільки, ну, мій тато до війни працював 30 років на Нікопольському феросплавному заводі, і можливості насправді займатися багатьма речами у мене не було, але було велике бажання, тому моя подружка мені подарувала укулеле, і я тоді навчилася грати. То ти граєш акордами, чи сольні партії також граєш? Я граю акордами. Ну, може, і на гітару вже перейдеш? Ну, колись перейду, можливо, у мене з'явилася така можливість. Звідки? Через нові прекрасні стосунки, в яких я знаходжуся зараз. І відповідаючи, можливо, на питання, чи колись я співпрацювала з музикантами, думаю, що ви точно ще побачите цю неймовірно красиву історію двох закоханих людей, які знайшли один одного і склалися як пазлики. Друзі мої, телебачення робить дива. Тому я запрошую зараз до нас в ефір от цю людину, про яку говорить Роніка. Це ніхто інший, як Ігор Двигало. Добрий вечір, пане Ігорю. Вітаю, пане Нед. Щось ви в таких окулярах, вас наче ви як на куті прорізної. Я боюся бути осліпленим цією красою просто. Розкажіть мені, будь ласка, ваш не тільки творчий тандем, але мене в першу чергу цікавить творчість ваша. Воно виліться в щось спільне? Бо поки що я розумію, ти співаєш, граєш, ти пишеш, комунікуєш. Комунікую, так. Так. Певно, що виліться і вже навіть дуже скоро. Добре, значить ти у нас нещодавно був, десь місяць тому на передачі. Хто не бачив передачу з Ігорем Двигалом, будь ласка, подивіться. Він там був не один, там був дуже цікавий коротенький сюжет, десь на 16-й хвилині. Ви зрозумієте, про що я говорю, але для того, щоб зрозуміти, треба подивитись. Тож, будь ласка. Що змінилось з того часу? Ти написав нові вірші. Є, але це такі дуже особисті, і я пообіцяв... Поділишся особистим? З усіма? З усім загалом? Ні. Він вже поділився. Вже ділишся. Наразі хотів би долучитися до онлайн челенджу. Якого онлайн челенджу? Онлайн челендж там, де читають вірші Вінграновського. Це до марафону Вінграновський. Ага. Де він відбувається? Розкажи про це. Він, ну, сам фестиваль відбувається в Первомайську, ми там вже виступали. І, до речі, там вже був творчий тандем, оскільки ми з Ронікою там вже виступали. Вона в програмі моєю і Мар'яна Кондратюка, з яким я тут вже був на ефірі. Вона читала вірші, і навіть такий трошки імпровіз був, вона була залучена до однієї з наших пісень. Однієї з ваших пісень? Так, на слова Мальви Кержанівської, і називається пісня «Блюз про мовне питання». До речі, завтра буде можливість подивитися цей номер, якщо шановні глядачі, слухачі. Завтра прийдуть. В п'ятницю. Так, завтра в п'ятницю. Але ми про це ще поговоримо. Не відкривай усієї таємниці.
З приводу віршів. Наша передача – це вірші, в першу чергу. Так. Отже. Я хочу Вінграновського почитати. І приймаю виклик від Артура Крука, який виклав відео і позначив мене. Значить, я маю зараз прочитати і теж когось позначити, по ідеї. Тобто так? Це відповідь пану Круку. Так. Прямо зараз у нас в ефірі на радіо Київ ФМ в передачі «Поезія Київміста». Тільки не подивись, пане Вадиме. Не говори, не говори про світанковий яр, там сплять прощання явори під вибухами хмар. Брудили щастям дні мої з тобою у маю, і на багнети солов'їв я кинув юнь твою. Я плескав небо мрій своїх на твій дівочий шлях, і жаль мені, що я не міг спалить тебе в полях. Не говори, не говори про світанковий яр, там сплять прощання явори під вибухами хмар. До речі, оце, цей вірш був виконаний в 21-му чи в 20-му році скрипкою і Артем Півоваров. І я хочу сказати, що він був виконаний ідеально. Це прекрасний приклад того, як необхідно поєднувати українську поезію, класичну поезію з сучасною музикою. Я за цей трек, за цей вірш ми дякуємо Вінграновському, за те, що прочитав тобі, за трек ми дякуємо Півоварову і скрипці. Нам теж можна дякувати, бо у нас з Мар'яном вже теж є пісні на цей текст. Так. Ну, коротше, це ж група «Серце», якщо ви не зрозуміли. Єдине, що вона не в повному складі, оскільки Мар'ян Кондратюк, який був в одній самій передачі з тобою, да, Ігорю? Так, так. Він також являється учасником цієї групи. Хоча він один з лідерів «Хто де?». Чи я помиляюсь? Ну так, ну насправді... Ну, я бачу, він і репетиції з вами проводить, і виступає з вами, і зараз ти робиш вигляд, що він не учасник групи «Серце». Невід'ємна частина. Ну, це наш друг. Але поки що наразі він не є учасником. Але ми, я думаю, з Дмитром Лінартовичем це обговоримо. Дмитром Лінартовичем? Ну так, це ж другий засновник, напевно, перший. Другий засновник – це сильно. Перший засновник гурту «Серце». Ми це зробили якось одночасно, 1 січня 22-го року. Після, ну, прямо Новий рік, можна сказати. Так, може, запросимо його? Та так, Дмитре, напевно... Заходь. Дмитро, ходи сюди. Ну ось Дмитро Лінартович у нас в студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А ми не говорили з тобою останнього разу про групу «Серце», здається. Не говорили. У тебе якось все пішло на поетичний штиб. А «Серце» це не поетичне? Ну, поетичне, тому що ми там використовуємо слово «спів». Ось. А те, що Ігор говорив, правда, ми заснували, якось так сиділи у нього вдома, взявши до рук гітари. От. Ми з ним зійшлися на тому, що українське слово – це все ж таки добре, коли воно ще підсилено інструментом. Двічі, все ж таки так. Двічі, так. А ну, назва така припасувала «Серце», тому що після численних тей виступів взагалі ми звикли робити все за покликом душі. Ми ж розуміємо чітко, що, наприклад, там естради, шоу-бізнес, вони продукують, скажімо, такі речі, ну, часто замовлення, форматність. А... Заангажовані, таке модне слово зараз. А, скажімо, а поетичні форми, вони мені подобаються тим, що це вільнодумство і це можна показати своє лице. Ну, ми вже розкрили таємницю, що колектив «Серце» буде в Купідоні завтра, в п'ятницю, на 7 вечора. Приходьте, але поки що тримаємо саспенс цей. Але число, треба сказати нашому глядачу, що це буде 1 листопада. Перше, завтра це перше. Перше листопада. Завтра перше, та. П'ятниця. О 19:00. Але перед цим ми домовлялись за репетицію, і я почув від тебе, що у тебе свої репетиції. Так. Над чим ти працюєш зараз? Зараз працюю над, і от буде вистава.
Називається Академічний театр «Берегиня». Це нічний репортер. Нічний репортер – це оповідання Юрія Вонючука, де грає нічного репортера, власне, режисер Тетяна Авраменко. І працюю ще в Академічному театрі «Ляльковому». Там я граю Михайла Гурмана в «Украденому щасті» Івана Франка. Так, от дивись, середньостатистичному українцеві скажи, що ти в «Ляльковому театрі» граєш. Він що скаже? Що, ляльки тримаєш? Та, є там і тросники, і ляльки, і петрушки, і всякі. Є такі, наприклад, називається лялька-літак 20 кілограм, і в кінці ти просто мокрий, коли ти її тримаєш. Ну, треба зазначити, що от той ляльковий театр, який у нас знаходиться на Дарниці, на метро Чернігівській, скоріше за все, він, щоб ви знали, в Європі часто-густо перемагає і займає перші місця зі своїми постановками. В Європі вони вважаються дуже-дуже високого рівня театр. Ляльковий. Це так, коротенька ремарочка про наш театр. Говорячи про колектив «Серце», розкажіть, будь ласка, от хто з вас перший зараз каже? От ти вже сказав, ви так за покликом «Серце» створили його. Що це за музика? Що це за музичний жанр? Чим ви притягуєте своїх слухачів? Напевно, скаже Дмитро. Ну, наскільки я пам'ятаю... Раніше... Але я ціную, скаже Дмитро і продовжу. Це дуже цінно. Давай, не зупиняйся. Я себе скажу, що раніше він це називав пісенною оповідкою. А зараз вже в повномасштабку з'явилося нове слово, слово «спів». Ну, так. Ми з Дмитром говорили про слово «спів». Так. Я правильно розумію, що слова колективу «Серце» – це слово «спів». Це... Слово «спів» і словом і співом. Річ у тім, що, наприклад, ми в приспівах або в деяких текстових, в текстово-музичних частинах у нас весь гурт співає, виконує. Себто це вже 2-3 голоси, це ціла поліфонія, оскільки Ігор, ну, мені дуже приємно, що він працює з голосом не тільки як читець, а ще й зараз і тональність, і інтонує, він навіть ходить зараз, займається з вокалу. От, і у нього ще, і взагалі у нашого гурту, що дуже добре серце, ми ще не канонізовані, не споплюжили, я це називаю, знаєш, це приходиш як в якийсь там храм Шаолінь, значить так, вивчи стиль лелека, тигр, змія, там гадюка, або там стиль, наприклад, там пантери, так. Все, і кліше, і тебе в рамках обмеженнях по статуту тримають. Я тому і запитую. А нам, наприклад, ми можемо виконувати так, як ми хочемо, зберігаючи наш тембр, наше забарвлення, серцем співати. І над нами немає давління, розумієш? Тобто, ну це така самобутня річ і доповнення. Сходяться ті, хто працюється з поетичними формами, плюс у нас є інструмент, скажімо, і ми виконуємо. Якщо в нас є інструмент, чому б його не застосувати? Ну, от ми говорили про виконання. На уламках літака, от почуєте в Купідоні, ми з Ігорем задоволеними її виконуємо. Будь ласка. Забувши м'яку постіль, хатері, халата, ковтаю повітря поспіль, і замість дівчини бушлат, холодно до кісток, в кишені твій малюнок, і декілька пересуток, і вишитий візерунок. На уламках літака за скоруглою рукою напишу слова, я повернусь і буду з тобою. На уламках літака за скоруглою рукою напишу слова, я повернусь і буду з тобою. Намотаю бинт на кулак, адреналіновий синдром, адрофований чуття до атак, гарматний м'ясо і полігон, раніше був не таким, а зараз сам собі не належу, тримаю порох сухим, чекаючи на пожежу.
на уламках літака за скоруглою рукою напишу слова. Я повернусь і буду з тобою на уламках літака за скоруглою рукою напишу слова. Я повернусь і буду з тобою. Гурт розбито на частини, відпрацьовуємо завдання. Малюємо свинцем картини із небезпекою перетнення. Куди порівся героїзм на зміну? Приходить обачність після бою бійці без харизм. Хто вижив, воркують вдячність. На уламках літака за скоруглою рукою напишу слова. Я повернусь і буду з тобою на уламках літака за скоруглою рукою напишу слова. Я повернусь і буду з тобою. Буду з тобою. П'ятниця, Купідон, сьома вечора, група «Серце». Приходьте. Я ж почав відбивати якийсь ритм, вон ручкою, ти мені дав ручку. Що за ручка? Free and Faithful, non-governmental, не державна організація. Це вірні і вільні, це ветеранська організація, ми ще співпрацюємо. І я по словоспіву, і гурт «Серце», і от і «Троніка», те, що ми працюємо з такими формами, як поновлення, зшивання душ і сердець фронтовиків. Ось тому, що дуже важливо тих людей, які прийшли горнили, які трошки складно. От. А Ігор міновибухове поранення, я теж міновибухове поранення. Ми це все перенесли, ми з ним як ветерани війни, ми знаємо. І на одній, на короткій хімі, на нозі, ми з ними спілкуємось. Ось. І ця ручка, це от, яка тобі пасує, так. Це... Про те, що ветеран – це тільки початок. Це тільки початок чогось нового, що людина після реабілітації собі набере. І що є ручка кулькова, коли можна натиснути на тицявку і далі писати нову історію життя на папері. Гарно сказав, я просто уявляю собі сиджу. В метро Лінартович. Як називається організація? Я так, ми слухаємо про неї, але... Вільні та вірні – це ветеранський рух, можна замережити, побачити, це дуже вони, да, вони і клініки, і виступи, і приймають фронтовиків. Ну, потужні організації, яка займається, скажімо, людьми, які стерлись на фронті, які потребують поновлення. Поезія допомагає таким людям? Так, поезія, да, допомагає. От Ігор нехай скаже, він фронтовик, от він, хай. Ну, ми з Ігорем говорили на цю тему, і він говорив, ти ж розповідав, що і вірші писав навіть. Насправді, більшість віршів я написав вже будучи військовим. І пісні, відповідно. Ні, пісень багато я написав до того. До речі, пісні не так давалися перші там півроку. Це точно. Вже там пізніше так були пісні. Ну, ви свої передачі відбули і розповіли вірші, а тому я хотів би дати можливість Роніці показати свою творчість, поділитися нею з нашими слухачами. Тож, Роніка, будь ласка. До віршів. До віршів. Слово з п'яти літер, що змусить відчути на тілі найгірші з медичних призначень. Хто ти сьогодні у цій з плюсиком книзі? Чи заклеїти окнузійкою із моєю любов'ю сліди від усіх картеч? Щоб він зміг спокійно спати та не чути фантомний крик, а лиш вибухи вінграновських хмар. Лиш світанкові прощання яр, що бродять тепер у щасті, як не плутай слова між собою, класики не переписати.
І навіть слово з п'яти літер, що означає війна, його римами не злікувати. Як не читає віршів, ти не відчуєш, що добре знає танкіст, штурмовик чи снайпер. Їм залізничні колії міст у кожному куточку країни пахнуть однаково сумом доріг. Хтось помирає, тебе повертають, ти залишаєшся до останнього дзвону, бо хто сьогодні буде за всіх? Хто понесе ту варту? Хто, як не ти, натискав на гачок? Хто, як не ти, відчував цю віддачу? Вона, мов акорди, лягала рядком, аплікатурами грала вдачу. І це слово з п'яти літер не заліпити тепер оклюзійкою, тільки вкладати у кожну рану трішки рим та любові, чути вибухи вінгриновських хмар, де слово з п'яти літер не означає війна. Хотілося запустити маленький салютик. Ти знаєш, друже, тут річ в тім, тут припасовано дуже все доречно, скажу пару слів, от така отриця сидить, і, ну ти то знаєш, тому що ти нам, спасибі, дуже допомагаєш і сприяєш в наших починаннях, низький тобі уклін, але гурт «Серце» от, і «Іроніка» – це неспроста. І виходить так, що у нас 1 жовтня о 19.00 приходьте в клуб «Купідон». Листопада. 1 листопада, вулиця Євгена Чикаленка, 1-3. Приходьте. І ми між там три пісні, ну, скажімо, там слово співи гурт «Серце» ми виконуємо вервечкою, потім «Іроніка» буде читати у мікрофон наживо цю поезію, ви почуєте. Одна справа просто, коли ти бачиш серед, ну, через скло, да, це вже, ну, етер, да, де все, якби. А інша справа наживо, коли відчути можна ту хімію. І я дякую Роніці, що вона приєдналася до нас, тому що вона дуже, дуже органічно розбавляє палітру. Коли йде слово спів музичний, там гурт «Серце», і коли Роніка читає от просто серцем поезію, це дуже чіпляє. Я, звичайно, на початках думав, що Іроніка вкраде серце одного з нашого учасника, і як дружина Джона Леннона там буде зривати репетиції. Ну, вона напрочуд навпаки все робить. Вона навіть наші репетиції, де за знімкою виклади, у нас перегляди є на уламках літака. Так. Оце от короткі такі історії викладає. Плюс вона грає на окулілі, і навіть серденько приспів вона виконує, ну, і співає. Це таке дуже, дуже класне доповнення, і я дуже радий свого побратима бачити, коли він натхнений приходить. І таке поєднання – музика, поезія, от, і ми себе знайшли. От. А решту ви побачите це 1 листопада вже. А це завтра, щоб ви зрозуміли. Так. Але мені цікаво, ти підглядаєш в мій сценарій? Ні, просто ти, я збирався, щиро кажу, я збирався запитати, так розкажіть. Як відбувається ваш виступ? І ти тільки все зрозуміло розповів. Ну, в принципі, Едуардо де Філіппо сказав, що там 7 основних принципів сценарію, плану, да, вони всі пов'язані між собою. Але просто я хочу сказати, що... Не розкривай таємниці лаштункових. Ні, не розкривай таємницю, але ну, ти завжди знаєш, ти людина така скромна, віддана. Ну, ти нам допоміг леву частку, ти нам навіть світло виставляв і звук допомагав робити в Купідоні, ну, за що ми тобі дуже вдячні. Насправді. Да, але це передача дуже. Не про мене, а передача про українську поезію, учасники якої ви є. Ну, бачите, і знову повторюється, години не вистачає. Не вистачає. А тут ще й музика, і їх троє. Не вистачає. Тому у нас є традиція, і ви знаєте її. Ми в кінці читаємо вірш не наш, не авторський. Авторський, але не нашого гостя. І сьогодні, я не хочу сказати основний гість, але поетка, авторка своїх віршів – це Іроніка Пожарська. І, відповідно, слухаємо, що ти підготувала нам в кінці, нашу коду яку? Ну, насправді, я готувала вірш Вінграновського, який прочитав Ігор. Ага! Але я подумала про те, що ми сьогодні тут згадували неймовірну авторку Ольгу Лавриченко. Так. І є один вірш, який нещодавно вона написала, він мені відгукується. І я би хотіла зачитати його. Оля, ми будемо слухати твою. Коли сюди повернешся, віднайди себе знову. Збирай свої горокракси по березі піщаному, збирай себе по шматочкам, ніби не вирвали душу. Ліпи все докупи, ніби так і було, може, з часом забудеш.
А до губ твоїх липнуть, ніби волосся спогади. Міоклонія судоми, крізь сон невиразні стогони. Кров не твоя, залапані скельця і тусклі зениці. Брязкіт кайданів, коли хтось виходить з в'язниці. Збирай свої спогади, як вимиті мушлі на березі, в них теж хтось колись проживав. Згадаєш в істериці, як теплі долоні тримали весь всесвіт за плечі. Щока до щоки, здається, весь світ недоречні. Збирай свої доторки і сілі з трави, туманом придушену стань цілим з тугою, як море з одеською сушею. Мережевом зморшок під очі, сховається затишок. Збирай себе повністю, полагодим, і вже потім разом поплачемо. Це була передача поезії «Київ міста» на радіо «Київ-ФМ». Нашою гостю сьогодні була Роніка Пожарська і колектив «Серце», творчість якого ви побачите завтра, в п'ятницю, 1 листопада, в Купідоні за адресою Чекаленка 1/3. Приходьте, насолоджуйтесь цікавою творчістю. Якщо можна, ми передаємо вітання нашому басистові Ігорю Космінському і нашій вокалістці Карині. Тож, ви всіх почуєте і побачите в Купідоні в п'ятницю. А сьогодні у нас все. Дякую. Дякую вам. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київ міста» на Київ 98 FM.